У Слов'янську завершився ремонт мосту через річку Казенний Торець. Але виявилося, що це тільки вершина айсбергу. У громаді є 18 мостів, і більшість з них знаходиться у незадовільному стані. Міська влада каже, що у громаді всі мости потребують ремонту, але деякі з них у першу чергу. Тому підготували документацію для капітального ремонту мостів у мікрорайоні Східний через річку Казенний Торець та через річку Колонтаївку. Сьогодні ми вирішили перевірити стан мостів через річку Казенний Торець, а також через річку Колонтаївка. Ми знаходимося біля мосту, що проходить через річку Колонтаївка по вулиці Банківській. Цей міст розташований поруч із Слов'янським курортом. Його побудували у 1969 році. Довжина 23,4 метри, ширина 15,5. На цьому мосту не такий потужний транспортний потік, як на тому, що через Казенний Торець по вулиці Свободи. Але він збільшується у період пляжного відпочинку. Тож будемо сподіватися, що його встигнуть відремонтувати до початку літа. Слов'янська громада вже подала заявку на фінансування капітального ремонту мосту по вулиці Банківській через річку Казенний Торець у мікрорайоні Східний. Про це стало відомо на прес-конференції 19 жовтня від голови Слов'янської ВЦА Вадима Ляха. Отже, ми перемістилися до одного з мостів через річку Казенний Торець. Він знаходиться позаду нас. Міст розташований між двома содовими заводами. Згідно інформації, яку нам надали у міській ВЦА, цей міст визнаний аварійним і рух через нього перекритий. Цей міст побудований у 1963 році. Його довжина 72 метри, а ширина 12,6 метрів. Зараз ми подивимося, як він виглядає і наскільки його стан жахливий. Стан мосту дійсно жахає. Він небезпечний і для водіїв, і для пішоходів. Адже на кожному кроці тут зустрічаються дірки і щілини, крізь які стирчать і ржаві залишки металевої конструкції. Але попри такі обставини, автомобілі тут все ще їздять. Третій пункт нашої невеличкої подорожі – ще один міст через річку Колонтаївку, але цього разу по вулиці Приозерній, 2. Цей міст ввели в експлуатацію у 1967 році. Його довжина 23,5 метри, а ширина 9. Навіть неозброєним оком видно, що міст потребує капітального ремонту. І ржаві залишки паркану, такі ж ржаві елементи металевого каркасу, розбитий асфальт. Хоча міст не виглядає надійним, він не перекритий. У міській адміністрації кажуть, що цей міст також планують ремонтувати в рамках проєкту «Автомобільна дорога між содовим заводом номер 1 та номер 2». Будемо сподіватися, що Слов'янська громада отримає фінансування на ремонт мостів, які ми сьогодні відвідали. А ще сподіваємося, що й інші мости дочекаються своєї черги. А ви підписуйтесь на наш канал, стежте за нами у соцмережах та не забудьте увімкнути повідомлення, щоб нічого не пропустити.